українській вишиванці коднаці, код нашого родовиду. Немає у світі однакових вишиванок. І як вишиванниця мережить на полотні візерунки, так і наші поети, слово до слова, складають вірші про українську вишиванку. До Всеукраїнського дня вишиванки працівники Центру культури і дозвілля, учасники художньої самодіяльності, взяли участь у флешмобі «Хай над білим світом вишивка цвіте» і пропонують вашій увазі послухати авторські вірші про нашу вишиванку. Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя я своє в ній знайду. Я українець, і дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є. І гори, і гаї. Поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі, від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу. Історію, традицію і пісню, і правдиве слово думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря. Квіти розцвітають ось на рукавах, з вирію далеко повернувся так. Дивні візерунки сяють, може бути, мама вишивала, оберіг мені. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала син. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і поверталися до рідного порогу. Коли вдягаю вишиванку, немов в любові признаюся, своїй країні ніжну палку вдягну і Господу молюся. А українська вишиванка диво, у ній народний код його душі. І кожному у ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зениті, ти рідного свого не забувай. Ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванні рушниковій, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку, і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було. Цвіте вишиванка, сорочка українська, калиною білою в рідних садах, а в тій вишиванці любов материнська, що нас зігріває в далеких світах.